Як країна може стати світовим лідером? Україна настільки крута, що має всі шанси стати світовим лідером. Звучить як щось обнадійливе, те, чим можна пишатися. Але що ми маємо на увазі, коли говоримо, що якась країна є світовим лідером? Те, що вона велика, багата, має найбільшу у світі армію, чи просто постійно повторює мантру «Я найкраща», поки всі в це не повірять? Пояснюємо. У різні часи для визначення лідерства держави використовували різні терміни. Наприклад, у 19 столітті це були так звані великі та малі сили – Great Powers та Small Powers. Французька імперія, Британська імперія, Російська імперія, Османська імперія, Іспанська імперія. Приклади тих самих Great Powers, які мали великі території, ресурси, сильні армії, вплив і контроль. Після Першої світової війни була створена Ліга націй – колективна сила, відповідальна за новий світовий порядок, щоб кожна країна, велика або маленька, заслуговувала на рівноправ'я та повагу до свого суверенітету. Але в Ліги націй не дуже вийшло все врівноважити. США взагалі не захотіли приєднуватись. А Німеччина, Японія, Італія вийшли з її складу в 30-х роках ХХ століття. СРСР виключили з Ліги націй за напад на Фінляндію. Як бачимо, росіяни ніколи не розуміли концепту кордонів. Після Другої світової війни була нова спроба впорядкувати світ. Створили Організацію Об'єднаних Націй. Але місця постійних представників у Раді безпеки ООН усе одно посіли великі за площею та впливом країни – США, Велика Британія, СРСР, Франція, Китай. І не дивно, адже Велика Британія і Франція були найбільшими колоніальними імперіями. І деколонізація після Другої світової війни лише починала набирати обертів. Звісно, коли Велика Британія залишилася без Індії, а Франція без Алжиру та Західної Африки, карта світу змінилась. Під час Холодної війни в обіг увійшло таке поняття, як наддержава або суперпавер. Це звання дістали США і СРСР, а світ тоді вважався двополярним. Як би сумно не було від цього сучасній Росії, але термін «наддержава» сьогодні майже не використовують. І сподіваємось, вона більше ніколи не зможе набути цього статусу. А країни, що претендують на звання світових лідерів, об'єднуються між собою в різних форматах. Наприклад, G7, G20, ASEAN, BRICS. Ці абревіатури відомі нам із новин. Якщо коротко, концепція таких об'єднань – це щось між «разом нас багато, нас не подолати» і «гуртом і батька легше бити». Держави, що не дотягують до рівня світових лідерів, але все ж мають певний потенціал – економічний, військовий, впливають на міжнародні відносини в регіоні, відстоюють свої інтереси перед сусідами, залучають їх до співпраці, є регіональними лідерами. Подивімося, чим із цього може похвалитись Україна. Справа в тому, що багато років поспіль ми, як невпевнений у собі підліток, соромилися заявити про своє існування. Бо з одного боку ми ніби й мали чим похвалитись – і географічне становище, і населення, і корисні копалини, а з іншого покірно відігравали меншовартісну роль молодшого брата Великої Росії, що змусила нас повірити, без неї ми ні на що не здатні й не заслуговуємо на більше. Коли Україна долучалася до різноманітних союзів та організацій, таких як МВФ, ЄБРР, Рада Європи, ОБСЄ, це було ніби посидіти поруч з дорослими і серйозними та, якщо пощастить, отримати з цього якісь вигоди. Так само, коли на родинному святі гості дають дітям трохи грошей і цукерок, щоб їм було не так нудно в компанії дорослих. Але з часом ми дорослішали, ставали більш зрілими психологічно й потроху починали хотіти для себе чогось більшого. І навіть заявляти про це вголос. Як бачите, пропрацювати особисті кордони може не тільки людина, а й ціла країна. Від першої половини 90-х років українська держава почала рух на зближення з ЄС і НАТО. Попервах для цього нам довелося відмовитися від свого ядерного арсеналу. Безпеку Україні гарантував Будапештський меморандум. Так, той самий, який зараз ми всі згадуємо, що називається злим і зовсім не тихим словом. Поки наша держава окреслювала європейський вектор розвитку, суспільство звикало до пострадянської дійсності. Попри складні часи зараз, як це часто буває, минуле постає перед нами в ностальгійно-романтичному світлі. Так, слухаю. Доброго дня вам, це Леонід Макарович Рашин.
карбованці, закордонні смаколики типу жуйки Турбо чи Пепсі, кравчучки, набиті різноманітним іноземним крамом, який можна просто купити, а не діставати через знайомих у спеціалізованих магазинах. $1 по 2, а з іншого боку, високі ціни, низькі зарплати, рекет і бандитизм. Останній, до речі, у малинових піджаках. Хоч Україна й була сором'язливою, та все ж пробувала вийти з зони комфорту і виступити регіональним лідером. У 1997 році була створена організація ГУАМ – Об'єднання Грузії, України, Азербайджану та Молдови. Цей союз мав стати альтернативою СНД і, зокрема, хоч і неформально, декларував намір протидіяти російському впливу в країнах-учасницях. Звісно, Росія не могла не образитися на такий обурливий поворот подій. Як це так? Хтось об'єднується дружити проти неї? Я теж, може, хочу шоколад. Задовола, мені дуже шоколад. Якийсь час ГУАМ вів активну діяльність, але все ж перетворитися на міцний безпековий та економічний союз не встиг. Проросійська влада в Молдові 2016-2020 років, також підйом проросійського режиму в Грузії не сприяли ефективній діяльності об'єднання. До того ж, і Молдова, і Грузія ще від початку 90-х мають під боком окуповані росіянами території, які ті використовують у своїх інтересах. У контексті українського регіонального лідерства можна також згадати співпрацю України з Вишеградською групою, об'єднанням Польщі, Чехії, Угорщини і Словаччини. Але після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну 2022 року в цій компанії стало важче порозумітися між собою. Від початку російської агресії 2014 року Україна була змушена гучніше заявляти про себе на міжнародній арені, а саме робити ставку на зовнішню політику, вибудовувати більш ефективні відносини не тільки з країнами-сусідами, але й далі за межами Європи. Видимий бонус від цих змін для українських громадян – безвізовий режим із країнами Євросоюзу, можливість побачити, яким може бути життя, і зрозуміти, чому треба рухатися на захід, а не на схід. Довгий час Європа була для нас чимось недосяжним, і навіть маючи бажання і можливість подорожувати, треба було пройти 7 бюрократичних кіл, після яких уже майже не хотілося ніде їхати. Буде справедливо зазначити, що героїчний спротив російської агресії у 2022 році додав Україні ваги в очах міжнародної спільноти і підняв її авторитет. Але в нашій сучасній історії було багато шляхетності та вчинків, що рано чи пізно привели б нас до лідерства. Ми не один раз проявляли себе сильними і великодушними, приходили на допомогу і відгукувалися на заклик. Тож навіть і без великої війни, у якій ми виборюємо своє право на свободу, Україна має що дати світу. Занепад і розквіт української армії. Говорячи про лідерство тієї чи іншої держави, ми обов'язково звертаємо увагу на стан її збройних сил. Наскільки велика і сучасна армія, чи готова протистояти викликам, як співпрацює з арміями інших країн. Українська армія довгі роки після проголошення незалежності не викликала довіри і відчуття безпеки. Але тоді ми й не думали, що нам усерйоз доведеться захищатися від тих людей, які постійно нагадували про наші братські узи. Чисельність української армії на момент проголошення незалежності становила близько 1 мільйона осіб. Але далі особовий склад поступово скорочувався. Абсолютно усвідомлено це робилося за часів Януковича. Територію нашої держави треба зробити небезпечною. У 2013 році він скасував обов'язковий призов на строкову службу до Збройних сил України. Що ж, він точно не збирався воювати з Росією. Точніше сказати, він збирався не воювати. І треба було пересвідчитися, що й не буде чим, і не буде кому. Після розпаду Радянського Союзу Україна мала величезні запаси бронетехніки, боєприпасів і артилерійських установок. Але роки неналежного ставлення, систематичного розкрадання, продаж зброї в інші країни, а потім і втрати в бойових діях під час антитерористичної операції на Донбасі, м'яко кажучи, похитнули стан справ. Повертаючись до епохи Януковича, ми достатньо поганими словами згадаємо тодішнього міністра оборони росіянина Павла Лєбєдєва. Саме він прийняв рішення зняти з нашого озброєння системи ППО, які могли прикривати великі промислові райони та знищувати ворожу авіацію ще на кордонах.
З бойового чергування в 2013 році зняли всі системи С-200В, які базувались у Києві, Одесі, Херсоні та Феодосії. Дальність польоту в них була до 250 кілометрів. З тим, як відчайдушно на початку повномасштабного вторгнення Україна просила закрити небо, неможливо не подумати про те, що навіть застарілі системи ППО нам би стали в нагоді. Армія початку незалежності була таким собі радянським артефактом. Служба асоціювалася з дідівщиною, приниженням та корупцією і сприймалася чимось на кшталт тюрми. Комусь пощастило відкупитись, а хтось витрачав 2 роки життя на будівництво генеральських дач і фарбування трави в зелений колір. Нікому й на думку не спадало, що захист вітчизни та патріотизм – це щось більш реальне, ніж рядки в книжках або в документах. Під тиском США Україна рухалася в бік роззброєння. Поступово відмовилася від ядерної зброї, протипіхотних мін, стратегічної авіації. Коли Росія напала на нас у 2014 році, стало очевидним, що нашим військовим потрібно приблизно все – від одягу до зброї. А головне, потрібно відчуття, що ти не один, що поки ти стоїш віч-навіч із ворогом, у тебе за спиною є твоя країна. Мабуть, саме з цього народився український волонтерський рух, який за 10 років набув абсолютно фантастичних масштабів. Армія почала потроху відновлюватись. Ставати на захист рідної землі стало почесним. Перші місяці повномасштабного вторгнення Росії показали, що ми маємо шанс упоратись навіть із тим, що здається неможливим. Українська державність без перебільшення тримається на плечах Сил оборони України. І тепер цих сил не тільки стало в рази більше, але вони мають реальний бойовий досвід. І ми встигаємо передавати цей досвід іншим країнам, розробляти нові військові технології і, як би самовпевнено це не звучало, задавати тренди. Так і хочеться сказати «Nobody believes in you». Ми пам'ятаємо побоювання Заходу, що українцям буде потрібно багато часу, щоб опанувати нову сучасну зброю. Але в підсумку, здається, більше часу пішло якраз на те, щоб нам цю зброю та літаки нарешті надали. Літаки летять, будемо всіх бомбити. Зараз у силах оборони України близько 1 мільйона осіб. Суттєво збільшилась і кількість жінок у війську – близько 70 тисяч, що на 40% більше порівняно, наприклад, із 2021 роком. Україна розвиває власний оборонно-промисловий комплекс. Це і виробництво ракет, дронів, РЕП, і модернізація зенітно-ракетних комплексів та нарощування виробництва набоїв. Ми придумали та втілили в життя перший у світі флот морських дронів, який уже чудово показав себе в протистоянні з російським флотом. А також у складі ЗСУ тепер є сили безпілотних систем. Рід військ, що використовує у своїй бойовій роботі повітряні, морські надводні та підводні, наземні безпілотники та роботизовані системи. І тут ми також першопрохідці, а інші країни переймають наш досвід, працюючи над своїми безпілотними силами. І як тут не згадати про абсолютно нереальний Немезис – важкий український дрон, який росіяни боягузливо називають «Баба-Яга». Його оператор може керувати ним із Києва або з будь-якого іншого міста або місця, а дрон буде скидати боєприпаси на окупанта на фронті. Хто міг знати, коли в ковід усі переходили в онлайн, що ми дійдемо аж до такого? Yes, science! Здається, усе те, що ми робимо, і є те, що зазвичай робить лідер. У 2024 році Україна посіла 4-те місце в рейтингу найсильніших армій Європи від Global Firepower. Треба одразу уточнити, що ніякі військові експерти цей рейтинг не затверджують. І в 2010-х саме він визнав Росію другою армією світу. Творці рейтингу використовують відкриті джерела та якусь свою унікальну формулу для розрахунку, хто крутіший. Але його регулярно цитують політики та авторитетні медіа. Тож навіть, як то кажуть, заради хайпу, непоганий для нас результат. Бо перед нами в рейтингу лише Франція, Велика Британія та Італія. Україна пізнається в біді. Наші військові за кордоном. Ще до того, як українська армія набула такої міці, як зараз, Україна не відмовляла в допомозі тим, хто цього потребував. І ця допомога часом була більш суттєва порівняно з допомогою інших, сильніших країн. Або взагалі була єдиною допомогою.
За 30 років Україна взяла участь у 27 місіях ООН у різних регіонах світу. Через них пройшли близько 45 тисяч українських військових. Перша й успішна участь незалежної України в миротворчих операціях за кордоном – це операція на території колишньої Югославії, охопленій громадянською війною. Туди відбирали тільки добровольців із різних військових частин усієї України. І навіть питали в їхніх батьків, чи погоджуються вони відправляти сина на війну. Українські миротворці прибули в Боснію в 1992 році. Вони охороняли важливі об'єкти, супроводжували гуманітарні конвої, евакуювали поранених і загиблих, а також знищували снайперів і розблоковували блокпости та позиції військових. У 1995 році боснійські серби захопили в заручники майже 300 миротворців, серед яких були й українці. Небезпечна ситуація для українських миротворців склалася в 1995 році, коли вони опинилися між двох вогнів в селищі Жепа неподалік міста Сребрениця. Ризикуючи життям, після напружених перемовин українці врятували із Жепи понад 2000 цивільних босняків. За 3 роки місії в Югославії загинули 15 українських миротворців, а 50 отримали поранення. Полковник Андрій Куліш брав участь в операції та зазначив, що цінність нашої присутності полягала в тому, що на прикладі миротворчої діяльності всіх іноземних контингентів ООН ми усвідомили, що сучасні армії можуть професійно не лише воювати, а й захищати мир. Одну з перших гуманітарних місій незалежної України наші військові реалізували в 1993 році. Тоді Україна за кілька днів урятувала близько 8 тисяч біженців у горах Абхазії. Росіяни розв'язали війну проти Грузії в 1992 році, маскуючись під абхазький сепаратизм. Мовляв, Абхазія хоче незалежності від Грузії, і для цього їй потрібна підтримка так званих російських добровольців. І, звісно, російської зброї. Росії дуже не подобалось бажання Грузії йти далі демократичним шляхом, тому, прикриваючись місцевими мешканцями, захопили регіон, де майже половину населення складали етнічні грузини. Останнім довелося тікати від війни та етнічних чисток через перевал у горах Сванетії, щоб дістатися до центральної Грузії. Тисячі людей опинилися в горах без їжі, води й теплого одягу. Грузія не мала достатньо ресурсів, щоб їм допомогти, тож звернулася до інших країн. Україна відгукнулася першою. Уже наступного дня вилетіли на порятунок. До речі, в ООН вважали, що потрібно не менше місяця, щоб підготуватися до такої операції. Але хіба в людей, що буквально застрягли в горах, був цілий місяць, щоб дочекатися? До Грузії відправили групу з 15 гелікоптерів Мі-8 і близько сотні військовослужбовців, а також 2 гелікоптери морської авіації та літак Ан-12 із керівництвом і підрозділами забезпечення. Переліт був ризикованим. Можна було потрапити під ворожу ППО. Українські військові впоралися самостійно, без допомоги інших країн і міжнародних організацій. Цікаво і разом із тим сумно, що про таку важливу місію майже ніхто не знав. Командування попередило льотчиків краще про це не розповідати, щоб зайвий раз не дратувати росіян. І це не єдина історія про Грузію. Коли в 2008 році Росія почала проти неї агресію, Україна відправила не лише гуманітарну допомогу, але й зброю, системи ППО, зенітно-ракетні комплекси БУК і ОСА, а також бойові комплекти до них. Президент Грузії Міхеїл Саакашвілі казав, що завдяки цим системам ми збили 12 російських бомбардувальників, включаючи Ту-22, якого ніхто ніколи не збивав. Президент Віктор Ющенко прибув до Тбілісі через кілька днів після початку російської агресії. Тоді ще було незрозуміло, чи дійдуть росіяни до столиці, бо вони впевнено просувалися вглиб грузинської території. Але український президент хотів підтримати грузинський народ і президента Саакашвілі. Це був упевнений крок до політичного лідерства й потужний дипломатичний сигнал. Разом із Ющенком до Тбілісі прилетіли президенти Польщі, Литви, Естонії та голова уряду Латвії. Ми сьогодні сюди приїхали сказати вам такі слова. Грузія – наш друг, грузини – наші друзі. Сьогодні найтяжчі часи для Грузії. Ми говоримо, що ви маєте право на свободу, право на незалежність. Віктор Ющенко.
Урешті-решт, росіяни завершили свою так звану операцію «Примус до миру» тим, що визнали незалежність окупованих ними ж Абхазії та Південної Осетії. Так само, як у 2022-му визнали окуповані ними ж території української Луганщини і Донеччини. Вони за звичкою проігнорували всі мирні домовленості й угоди, запропоновані Євросоюзом, хоча перед тим поставили під ними свій підпис. Разом із тим стало зрозуміло, що світові лідери не готові діяти рішуче в таких гострих ситуаціях. Росію не покарали за агресію проти незалежної країни і недотримання угод. Росія фактично отримала карт-бланш на подальші військові операції де захоче і коли захоче. Доказом тому є війна у нас із вами. Історія про евакуацію людей у горах Сванетії викликає спогади про іншу відчайдушну операцію українських військових. Мова про те, як наші на гелікоптерах літали в окупований росіянами Маріуполь, щоб евакуювати важкопоранених і доставити життєво необхідний вантаж. І як тільки ті гелікоптери піднялися в повітря з такими залізними людьми на борту. У 2001 році, коли Македонія зіштовхнулася з албанськими повстанцями армією національного визволення, Україна допомогла їй зброєю. Зокрема, ми постачали Македонії гелікоптери Мі-8, Мі-24, літаки Су-25, танки Т-72, БТР. Для Македонії це був складний час, який ледь не коштував їй державності. Разом з тим, ситуація була така, що робила вірогідною нову війну на Балканах. Після операції «Союзна сила» на захист населеного албанцями Косова і бомбардувань Союзної Республіки Югославія, НАТО було проти постачань зброї Македонії для придушення албанського сепаратизму. Тож військовий контингент НАТО, який перебував на території Македонії, не втручався в конфлікт. Захід сподівався, що македонці підуть на перемовини з албанцями і питання якось вирішиться. Україна не тільки надала зброю, але допомогла в підготовці військових, поліцейських. Договір про дружбу і співробітництво між країнами був укладений ще у 1998-му. І президента Македонії Бориса Трайковського справді називали найбільшим другом Леоніда Кучми. Сам Кучма казав, що Україна була єдиною, хто в повній мірі відгукнувся на прохання Македонії про допомогу. Росія, в свою чергу, підтримала Македонію дипломатично, але зброю не дала. Забігаючи наперед, варто відзначити, що у 2022 році Північна Македонія передала Україні танки Т-72 і літаки Су-25 для відбиття російської агресії. Ті самі, що купила в Україні у 2001-му. Такий собі колообіг добра у світі. Що ж, часи такі, що добро повинно бути з кулаками, точніше, з танками. І загалом ця невелика країна зараз входить в четвірку країн НАТО за обсягами військової допомоги в Україні, в перерахунку на душу населення. А ще активно підтримує наші прагнення стати частиною ЄС. Одна з наймасштабніших закордонних місій за всю історію незалежної України – присутність наших миротворців в Іраку з 2003 по 2008 рік. Джордж Буш закликав світ приєднатися до встановлення демократії в Іраку після перемоги США над Саддамом Хусейном. Серед інших держав відгукнулась і Україна. Буш натомість пообіцяв підтримати нас на шляху до ЄС і НАТО. Є думка, що участю в багатонаціональній операції президент Леонід Кучма хотів витягнути себе з міжнародної ізоляції. У ній він опинився після скандалу з убивством журналіста Георгія Гонгадзе та оприлюдненням плівок Мельниченка, а також через інформацію про продаж Іраку радіолокаційних систем Кульчуга. Згодом самі американці визнали, що це не доведено. Припускали, що українські миротворці будуть охороняти нафтові родовища в Іраку, але їм довелося брати участь у бойових діях. 18 військових загинули, більше 40 отримали поранення. Через Ірак пройшли понад 6 тисяч українських військовослужбовців. У середньому одночасно там перебували приблизно 1600 наших миротворців. Розмови про виведення військ почалися навесні 2004 року. Кучму вмовили, але прийняття рішень затягнулось. Основні сили вивели з Іраку у 2005-му, а до 2008 року там ще залишалося кілька десятків спостерігачів. Держсекретар США Кондоліза Райс на зустрічі з головою МЗС України Борисом Тарасюком заявила, що рішення України вивести війська з Іраку не позначиться на відносинах Києва і Вашингтона.
Ми вдячні Україні за її участь в іракській операції. У той час, як далеко не всі країни виявили таке бажання, Україна приєдналася до тих держав, які забезпечують стабільність в Іраку. В Україні ця масштабна місія не набула популярності, можливо, через поганий інформаційний супровід. Простіше кажучи, хтось просто не осягав масштаб цієї події, інші не розуміли, чому наші військові повинні ризикувати життям далеко від дому через чужі війни. На жаль, тепер ми, як ніхто, розуміємо, що в цивілізованому демократичному світі чужої біди не буває. Навіть після початку російської агресії проти України у 2014 році ми продовжували брати участь у миротворчих місіях. Із 2012 року в Демократичній Республіці Конго служив український 18-й окремий вертолітний загін. Це близько 200 військовослужбовців, кілька ударних гелікоптерів Мі-24, транспортних гелікоптерів Мі-8 та іншої техніки. Український підрозділ виконував у тому числі й бойові завдання. У 2018-му українців залучили до участі в масштабній операції «Скорпіон». Її мета полягала в знищенні загонів бойовиків-джихадистів з Альянсу демократичних сил. Вони вторглись у Конго з території сусідньої Уганди. У 2020 році українські пілоти посадили гелікоптер Мі-8 на кратер діючого вулкану Н'ямлагіра. Висадили туди групу вулканологів. А у 2021-му українські військові вже врятували людей від розпеченої лави. Це була евакуація населення міста Гома через вулканічне виверження. 7 березня 2022-го президент Зеленський підписав указ про відкликання українських миротворців з інших країн. У вересні повернувся найбільший контингент із Конго. Після того, як у 2021-му радикальні ісламісти Талібану зайняли Кабул і проголосили повний контроль над територією Афганістану, гостро постало питання про евакуацію цивільних. Україна не мала там свого миротворчого контингенту, але здійснила кілька успішних евакуаційних місій, рятуючи своїх та іноземних громадян. Щоб забрати цивільних, бійці ГУРМО виходили пішки за безпечний периметр аеропорту, туди, де вже панував Талібан. Інші евакуаційні місії не наважилися на такі ризиковані кроки. Є й не така давня історія про те, як допомагає Україна. Це події в Сирії. Не секрет, що багато років диктаторський режим Асада, що впав у 2024-му, тримався в тому числі й на росіянах. Росія виявилась обмеженою в ресурсах, щоб вкладатися ще й у Близький Схід. І це стало одним із важливих факторів успіху сирійських повстанців. Але Україна не просто відтягнула на себе російські сили і таким чином дала сирійським повстанцям шанс на перемогу. Ми зробили для Сирії більше. Ми відправляємо туди гуманітарні вантажі, насамперед продовольство, навіть в умовах повномасштабної війни. Звісно, це може викликати певне невдоволення, мовляв, ми самі потребуємо допомоги. І на цьому обов'язково спекулюватиме російська пропаганда. Але це потрібно робити, якщо Україна прагне відігравати більш помітну роль у міжнародній політиці та збільшувати свою політичну вагу. Також спецназ ГУР проводив успішні спецоперації зі знищення російських військ у Сирії. Удари дронами наносилися по базах, де перебувала російська техніка. Турецький військовий портал Clash Report повідомляв, що саме Україна допомогла сирійській опозиції створити безпілотну авіацію. Крім того, спецпризначенці ГУР евакуювали з Сирії через Ліван 34 людини, серед яких були діти. Здійснена нині важлива операція з порятунку українців із Сирії – черговий доказ, що Україна допомагає своїм громадянам скрізь, усюди і завжди. Воєнні розвідники разом із колегами з МЗС роблять усе можливе, щоб захистити права наших людей, допомогти кожному й кожній, хто опинився в біді. Кирило Буданов. Українці також були присутніми на території сирійського табору смерті Седная під час визволення його бранців та супроводжували українського журналіста і колишнього військовослужбовця Станіслава Асєєва. А голова МЗС України Андрій Сибіга став одним із перших іноземних посадовців, який зустрівся з лідером повстанців Аль-Джолані після повалення Асада в Дамаску. Не тільки армія. Українська гуманітарна допомога. І це лише частина історії про те, як Україна допомогла іншим країнам. Зброєю, людською силою, дипломатичною підтримкою, небайдужістю. І тому справедливо, що ми в ці важкі для нас часи також очікуємо допомоги у відповідь.
Але мова не лише про війну та зброю. Ми долучаємось і до інших видів допомоги і підтримки. Україна регулярно бере участь у гуманітарних місіях за кордоном. Такі місії – це важливий інструмент дипломатії. Вони сприяють покращенню взаємин між державами та ставлення громадян цих країн до України та українців. І хоча це відносини між країнами, але на емоційному рівні дуже важливо знати, що є хтось, хто тебе підтримає, прийде на допомогу, не залишить у біді самого. Наприклад, ми допомагаємо Молдові стати енергонезалежною і загалом незалежною від Росії. Через припинення з 1 січня 2025 року транзиту російського газу через Україну, Молдова опинилась у складному становищі. Росія намагається використати газовий вентиль і свій вплив у підконтрольному Кремлю Придністров'ї, щоб поширити свій контроль і на всю Молдову. А це критично позначиться на нас, адже ще один проросійський сусід під боком тільки ускладнить наше становище. Тож Володимир Зеленський одразу запропонував постачати в Молдову електроенергію. Той обсяг, який не зашкодить і самій Україні, але й підтримає наших сусідів і партнерів. Україна також не раз допомагала Туреччині з приборканням пожеж і доланням наслідків землетрусу. У 2021-му два наші пожежні літаки Ан-32П допомогли зупиняти поширення вогню. А в 2023-му, уже під час повномасштабної війни, рятувальники з нашої місії діставали з-під завалів людей, які опинилися в пастці внаслідок землетрусів. І це тоді, як кожного дня бійці ДСНС, ризикуючи життям, рятують людей від наслідків російської агресії тут, в Україні. Під час епідемії коронавірусу наші лікарі їхали в Італію, а Мрія доставляла вантажі в Західну Європу. І це була не тільки медична допомога, а й важливий дипломатичний жест. Хоч ми також отримали від ЄС суттєву допомогу для подолання наслідків пандемії, Україна показала, що вона не лише бере допомогу, а й готова допомагати у відповідь. Ініціатива Grain from Ukraine, така офіційна назва проєкту, мала для України економічний, іміджевий і дипломатичний результат. Якщо згадати, як горять наші поля після російських атак, то це здається ще більш неймовірним, ніж воно є насправді. Україна буквально годує інші країни. Близько 30 країн купували збіжжя для найбідніших країн Африки в межах гуманітарних продовольчих програм. 2 судна із зерном оплатила Україна. Мішки мали маркування «Grain from Ukraine». Цей проєкт спрямований на підняття впізнаваності України та формування її позитивного іміджу у світі, у тому числі в країнах Африки. Не забуваймо, що цей регіон також становить інтерес для Росії, та вона намагається масштабувати там свій вплив. Також українське зерно просуває образ України як важливої складової світової продовольчої безпеки, посилює міжнародний тиск на Росію для розблокування зернового коридору, ну і, звісно, ми отримуємо від цього фінансову вигоду. Україна – сильний гравець в команді світу. Не всі зацікавлені в посиленні України. І мова не про наших відвертих ворогів. Дехто сприймає посилення України та її перетворення на регіонального лідера як загрозу своїм позиціям. Цим можна частково пояснити і блокування кордону польськими фермерами, і випади Орбана та Фіцо, і різноманітні антиукраїнські провокації в Польщі. До того ж, Росія додатково розкачує подібні настрої в країнах Центральної Європи за допомогою агентів впливу. Вони роблять антиукраїнські заяви та організовують провокації. Уявімо собі, що в ідеальному світі країни, що прагнуть миру, свободи, демократії, розвитку та й просто кращого життя для своїх громадян – це одна велика команда. Логічно, що ця команда повинна діяти злагоджено, спиратися не тільки на власні потреби, а зважати на інтереси тих країн, які поряд. Командну гру не виграють поодинокі гравці, тільки команда. Бо з іншого боку, яким би сильним ти не був, якщо ти ніколи не страхуєш інших і дієш лише у власних інтересах, то навіщо ти потрібен команді? Україна точно є гравцем, на якого можна покластися. Адже ми вже не раз доводили, що не тільки готові боротися самі за своє майбутнє, але й допомагати іншим. Навіть у контексті війни, а точніше особливо в контексті війни, ми становимо інтерес для багатьох країн, бо маємо досвід, що потрібен іншим. Україна стримує одну з найбільших армій світу. Звісно, ми робимо це за допомогою західних партнерів, бо в цьому і є суть командної роботи і партнерства. Але це робимо ми.
І якщо ми програємо, Європа опиниться сам на сам із росіянами. Крім того, ми маємо перспективну аграрну галузь, багато сировини, і це привабливо для іноземних інвесторів. Усе це беззаперечно дає нам право вже зараз вважати себе гідним світовим гравцем, партнером, із яким у прямому сенсі можна йти в розвідку та ставати пліч-опліч до бою. А от шлях до лідерства не буде прогулянкою, та й навряд чи хтось на це розраховує. Але для нас цей шлях закономірний. Ідучи ним, ми забезпечимо гідне майбутнє для нашої країни.